Одесские медиаэксперты презентовали пособие для журналистов региональных СМИ. Его создали на основе мониторинга локальных медиа, проанализировали ошибки и дали конкретные рекомендации. Ознакомиться с материалами можно на сайте ua.local.media. В нем есть анализ стану сучасних українських локальних медіа. В ньому є аналіз перспектив, виходячи з того стану, в якому знаходяться локальні медіа. В посібнику є увага до тих загальносвітових тенденцій, які мають сучасні медіа, а також конкретні, дуже прості, при цьому дуже конкретні і дієві, ефективні рекомендації, як для редакційних колективів загалом, так і для конкретних журналістів. Демократія починається знизу, демократія починається саме з місцевої преси. І як казав дуже відомий британський вчений Роберт Пак, ще в 1923 році місцеві новини – це те, з чого зроблена демократія. Тому ми не можемо сподіватися на якісну демократію, якщо в нас не буде якісних саме місцевих.